В нашому тілі її саме три чверті. Щоденно, відведені нам три чверті століття, від народження і до смерті, ми потребуємо її. І при цьому майже нічого про неї не знаємо. Які приховані загрози є у нашій водопровідній воді, в наших криницях, в пляшках та артезіанських свердловинах? І чи можна сьогодні пити те, що має назву «питна вода»? Чиста колодязна вода стала причиною смерті немовляти. Я нічого не уявляла. Я побачила дитину і все. Подивився, вона вже застигла. У пляшці столової води ми знайшли те, від чого померла світова модель. Було виявлено псевдомонос аерогеноза. Тривіальна назва – це синьогнійда паличка. У київських джерелах є фекальні бактерії. Вона достатньо довго стоїть і на вкус приємний. У воді, яку п'ють пів України, є рештки людських тіл. Вони викличуть обов'язково інфекційне захворювання. Хто підсипає у водогінну воду діоксин, яким труїли колишнього президента України? Вони вибрасують токсикант, який по степені токсичності приблизно на 3 порядка перевищає цінності калію. Скажіть, на що ви хворієте? І ми скажемо, що ви п'єте. Практично всі зуби поражені флюорозом. Жовтими п'ятнами рушаться зуби, крошаться. Також в інших костях відбувається. Природна, водопровідна, бутильована, кип'ячена, дистильована, настояна на срібних ложках та пропущена крізь фільтри. Вперше телеканал СТБ провів унікальне та найширше дослідження води. Ми перевірили воду, яка тече з кранів та свердловин майже усіх регіонів України. Буває навіть така червона, прямо аж іржавчина туди вилітає і всякі-всякі. Я цією водою зовсім не користуюся. Експериментували з різними засобами очищення води. Риби помирають від срібла. Ослину сечу обіцяють випити продавці фільтрів. У кип'яченій воді – отрута. Ми провели десятки експериментів та масштабних експертиз води. Зазирали у колодязі, водогінні труби та пірнали з аквалангом у річку, аби ви дізнались, яку воду можна пити, а яку не варто і підносити до рота. Вже місяць Сергій приходить до неї один, залишивши дружину вдома. Приходить і мовчить. Мріє розмовляти з нею, а змушений мовчати. Назавжди. Донька Юлечка померла, не встигнувши вимовити і першого слова. Дитину взяв на руки, вона в ліжечку лежала, почав нею трасти. Дивлюся, ніяких ознак житті дитина не дає. Я не знаю, мені таке щось було, що і не плакала, і ну, всередині просто так хтось камінця кинув, чи що, я не знаю. Просто страх такий якийсь. Клопоту не оберетись, казали сусіди, коли у Сергія та Ліани народилась двійня. Та що іншим клопіт для молодих батьків радість. То ж таке двоє, ніколи такого не зі всіма ж таке случається завжди. Хлопчик буде Дмитриком, вирішили разом. Ім'я дівчинці давав батько. Так дитина хотіла Юля, нехай буде, яка мені різниця, аби вона була здорова. Не судилося. Тепер Ліана годує Дмитрика, а Сергій іде на цвинтар. Мовчати. Із Юлечкою. Пів-п'ятої ранку стала оп'ять годувати. Ну, пішла, нагріла молока. Я спав. Жінка наробила крику, що... Сергію щось з дитиною, з Юлією, щось не це. Я нічого не уявляла. Я побачила дитину і все. Подивився, вона вже застигла. Визвала скору. Скора не приїхала, приїхала міліція. Від чого померла дитина, ніхто їй гадки не мав. Тіло Юлі забрали на розтин. Що отруїло малу, батьки дізнались, коли швидка доправила до лікарні другого з малюків. Дмитрика встигли врятувати. В реанімації швидко встановили діагноз. В діагнозі було написано гостре отруєння нітратами. Та як немовляти могли отруїтися нітратами? Батьки спершу підозрювали дитяче харчування. Однак результати лабораторної експертизи молочної суміші цього не підтвердили. Батьки були ошелешені, коли їм назвали справжню причину. У смерті доньки винна вода. За даним нашої санітарно-епідемічної служби,
в Тернеці було перевищення рівня нітрату в 40 разів. Вірити в це Сергій відмовляється. Каже, уся родина багато років п'є з криниці і ніколи жодних нарікань. Окрім того, купувати воду в пляшках дорого. А отже, попри усі заборони санепідстанції, воду з криниці пити буде. Дитині ми купляємо воду, а сам ні, не хочу. Тому що я до неї привик, хай навіть там... Мені кажуть, що там хай тисячу нітратів в тій воді, я з тим не согласний. Іншої ж води в селі нема. Дмитрик подорослішає і буде вимушений знову пити воду, що отруїла його сестру. Звідки ж отрута потрапляє у воду? Нітрати – це солі азотної кислоти. Ми самі виробляємо їх на заводах і розкидуємо по полях. Вони – найпопулярніші мінеральні добрива. Крім того, нітрати утворюються з гною та сечі великої рогатої худоби. Дощі змивають їх з полів та ферм у підземну воду. Саме така вода опинилась у колодязі Сергія. 14 мільйонів українців п'ють воду з криниць. В якій з них може з'явитися смертельна доза нітратів, важко передбачити. Адже поля і ферми, де є нітрати, скрізь по Україні. Якщо людина буде постійно пити нітратну воду, рак шлунку, кишковика або щитовидної залози неминучі. Сергієві майже 30 років. Із зараженої нітратами криниці п'є останні 7. Рік за роком нітрати накопичуватимуться у організмі чоловіка. Вірогідно, у 50 він матиме хвороби серця та судин, а також збільшену щитовидну залозу. Однак Сергій і надалі налаштований пити з цього колодязю. Бо вірене йме, як від звичайної води можна захворіти? Нітратна, заражена бактеріями, оброблена хлором і з вмістом токсичних речовин. Невже таку воду сьогодні ми п'ємо? Ми вирішили провести власне дослідження, аби з'ясувати, чи дійсно артезіанська вода найчистіша, чи можна пити колодязну воду та воду з-під крану, і чи безпечніша вода у пляшках. Якщо ви хочете пити якісну воду, варто виготовити її власноруч. Принаймні, ви будете знати напевно, що саме п'єте. Навіщо готувати питну воду, якщо споконвіку її готує сама земля? Якісну питну воду слід шукати у природі. А я довіряю лише фахівцям. І переконаний, найліпшу питну воду виготовляють на підприємствах і продають у пляшках. Отже, пити воду, але яку? Ми вирушаємо трьома напрямками. Будемо очищувати воду самі, аби перевірити, чи дійсно фільтри роблять воду бездоганною. Протестуємо воду з природних джерел, аби знати, яку не можна пити. І нарешті перевіримо воду у пляшках, аби переконатися, чи є вона безпечною. Дуже скоро ви дізнаєтесь, яку воду можна пити. Очищена та безпечна. Саме такою має бути вода, що тече з нашого крану. Її готують на водоканалах. Якість гарантує держава. Та чи можна назвати якісною воду, наприклад, із хробаками? До студентки 4-го курсу Луганського медичного університету ми прийшли не з пустими руками. Альона, Євгеній? Здогадуєтесь, що у нас тут? Поняття не маю. Зараз буде сюрприз. О, Боже мой! Альона прищепа ніколи не була гидливою. Здоровий лікарський цинізм плюс досвід життя у гуртожитку. Все змінилося під час лекції в одній з луганських лікарень. Сиділа на парі, заболіла голова, рішила випити таблетку. Альона завжди пила воду з крана. На щастя, він поруч, у лаборантській. Швидше подіяла пігулка. Запила таблетку цією водою, а потім обратила увагу, нечайно буквально, що там на дні щось похоже на червій. Хробаки потрапили в склянку з водогону. Скількох Альона проковтнула, вона не знає. Решту роздивлялися з однокурсниками та викладачами. Ви можете сказати, які ваші знайомі? Вот эти похожі, но как-то были длиннее. Отже, ось такі, але довші. Были такі длиною, наверное, 3-4 сантиметра коричнево-красновато-бордово, такі які. Альона й досі переконана. Якщо б тоді вона відразу не випала протиглисне, водогінні гості оселилися б в ній. Це були, вроді, як гельмінти. Гельмінти. Побутова назва – глисти. Найбільш розповсюджені – остриці, солітери та аскариди. Це хробаки-паразити, які оселяються у людях і тваринах та харчуються їх кров'ю. Призводять до погіршення імунітету, є причиною багатьох хронічних захворювань.
Проте в Луганській СЕС версію про гельмінти спростовують. Гельмінти в питьевій воді, от скільки ми робили, практично у нас ніколи вони не определялись. Кажуть, у воду потрапила звичайна нематода – безпечний хробачок, що живе у ґрунті. Є заключення лабораторної паразитологічної лабораторії, о том, що це почвена нематода. В організмі чоловіка вона розвиватися не може. Здається, висновок лабораторії трохи заспокоює. Втім, в науковій літературі безпечні ґрунтові нематоди більше за міліметр не описані. Отже, версія про гельмінтів і досі актуальна. І не тільки для Альони, але й для мешканців багатьох українських міст. Аби зрозуміти, звідки у наших кранах з'являються хрубаки, ми простежимо увесь шлях води, що тече нашими трубами. І для цього відправляємось на узбережжя Дніпра, до Київського водозабору. Саме звідси беруть воду, що п'є столиця. На місці нашого занурення річка глибока та темна. Дніпровське дно спочатку здається чистим та однорідним. Раптом якийсь рух. Це рак. Добра ознака. Ці істоти живуть лише у чистій воді. Ближче до водозабору дно стає вруднішим. Водорості, мул, якась банка. Крім того, вода дуже каламутна. За метр вже нічого не видно. Бруд та сміття гниють на дні річки, а це означає, що у воду потрапляють отруйні речовини. Вчені називають їх органічними. Як вони опиняються у наших чайниках та стравах і чим загрожують, ми розповімо далі. Ба більше, у цій воді є невидимі оку гриби та водорості, які виділяють отруту, сильнішу за ціаніст та калій. Але про це згодом не пропустіть. Таку воду значно важче очистити, аніж воду з чистих річок. І саме її відбирає тут київська станція. Водозабір – це не труба посеред Дніпра. Скоріше, печера, в яку вода затікає сама. Поруч – цілодобова охорона. Без особливого дозволу потрапити сюди не може ніхто. Найважливіше місце київського водогону. Саме за цими ґратами вода дніпровська починає свій шлях до ваших ванн та кухонь. До речі, очистка води вже почалася. Чуєте цей звук? Він відлякує звідси риб. Далі ця вода проходить крізь сітку і потрапляє в цей пристрій. Тут відбувається процес хлорування. Бачите, цей жовтуватий газ в трубках і є хлор. Це ним німці труїли англійців Першу світову. На щастя, як хімічна зброя, він заборонений. А от в питну воду його додають. Адже він вбиває більшість збудників хвороб. Питьова вода повинна бути безпечна. Марина Набока – кандидат медичних наук, старший науковий співробітник Науково-дослідного центру з вивчення води. Процес хлорування вважає одним з найголовніших відкриттів 20-го століття. Переконана, завдяки хлору людство позбулося смертельних епідемій. Бактеріцидний свойство – це не свойство розрушати клітку. Тобто атомарний хлор визиває ефект дезінфекції. А чи зможуть хробаки потрапити у воду після хлорування? На водоканалі – навряд чи. Адже воду після хлорування обробляють ще кількома хімікатами, відстоюють, фільтрують та насичують озоном. Водоканал воду очищує. Та чи така саме чиста вода тече з наших кранів? Адже від водоканалу до наших осель кілометри труб, старих та брудних шматків заліза. Схоже, тим, в кого хата з краю не поталанило. Доброго дня. Добрий день. Це телебачення СТБ до вас приїхало. Дозвольте вас перевірити воду на якість. Добре. Доброго дня. Добрий день. Тетяна та Ірина. Звичайні українські господині. Живуть у звичайних багатоповерхівках. І як усі ми, щодня готують їжу, заварюють чай та миють посуд. Будинок, де живе Ірина, від водозабору найближчий. А оселя Тетяни за схемою водогону чи не останнє. Обидві воду з крану не п'ють, обидві скаржаться. Буває навіть така червона, прямо аж і ржавчина туди вилітає, і всякі-всякі. Я цією водою зовсім не користуюся. Ми перевіримо, в якій з осель вода найгірша та найбрудніша. Проби води з крання у Тетяни та Ірини ми віддали на аналіз у Науково-дослідний інститут. І дуже скоро ми дізнаємось, чи залежить якість води від довжини труб, якими вона тече. Експертиза триває. А між тим, у нас з'явилась унікальна можливість зазирнути всередину труби, по якій тече наша вода. Знайти прорив водогону виявилось не так важко. Значно складніше було засунути відеокамеру всередину. Якщо ви хоч коли-то бачили, по яким трубам тече водопроводна вода, у людей з'явилось б глибочайше відчуття презріння і осторожності к той воді, яка витікає з крана. Владислав Гончарук, академік, член президії Національної академії наук.
очолює єдиний на пострадянському просторі унікальний інститут колоїдної хімії та хімії води. Один із провідних знавців води у світі. Принципіально невозможно питьевую воду і доставити її потребителям в крани. Спостерігайте за почуттями. Так виглядають водогінні труби зсередини. Стінки покриває іржа, вапняний наліт та слиз. Щоправда, хробаків ми тут не знайшли. Проте нарешті дізнались, як саме вони туди можуть потрапити. Якщо труби старі, вода стояча, то там розвиваються черви. Зазвичай вода у водогонах під тиском. І навіть в дірки з-під землі ніхто потрапити не може. Але коли воду відключають, підземні мешканці охоче опановують нові проіржавілі норки в трубах. Воду знову включають, і вона виносить нових мешканців у найближчий кран. Саме таких гостей і побачила в своїй склянці студентка з Луганська Альона. Нарешті ми отримали результати аналізу водопровідної води, яку відібрали в двох київських оселях. За нашими попередніми прогнозами, у Ірини, яка живе поблизу водоочисної станції, вода має бути чистішою за ту, що тече з крана Тетяни, у котрої квартира далеко від водоканалу, а тому проходить трубами довший шлях. Проте ми помилились. Дві проби виявились майже однаковими і далекими від тої якості, яку обіцяє водоканал. У воді знайшли іржу, хлор, мінеральні домішки. Господи, що це таке? Кошмар. Кошмар. Але чому так? Те, що для нас загадка, для фахівців – проста річ. Вода насичується брудом вже на перших метрах проходження трубами і вбирає лише певну його кількість. Так само, як, наприклад, губка для ванни може смоктати тільки 100-200 грамів води. Але ж погодьтесь, не відро. Далі по трубах вода несе іржу, пісок, камінці та різне хламіття. По дорозі щось цього осяде, і вода знову вбере в себе іншу порцію бруду зі стінок труби. Як губка, яку віджали і знову піднесли під душ. Відтак немає суттєвої різниці, де знаходиться ваш будинок. Найголовніше, які труби до нього підведені від самого водоканалу. Сталеві труби застарілі і фізично, і морально. Навіть якщо їх усі поміняти на нові, за 3-4 роки вони знову насичуватимуть воду іржою та солями. Всередині знову відкладатиметься бруд, а в ньому будуть розмножуватися мікроміцети. На думку В'ячеслава Гончарука, питна вода взагалі не має текти трубами. Технічна інша річ. Очищувати її до питної вчений пропонує у кожному окремому будинку. За ідеальних умов, в кожному будинку в підвалі чи на горищі має стояти апарат для очищування води. Такі фільтри на будинок вже існують. Звісно, вони потребують додаткових витрат на їх обслуговування. Якщо замінювати усі труби від водоканалів до кранів, новий трубопровід має бути особливої конструкції. Ззовні та зсередини з харчового поліетилену, а між ними для міцності металеві. Такими трубами вже кілька років тече вода у багатьох азійських країнах. Це довговічно, але дорого. І все ж вода і в таких водогонах не ідеальна. Отже, навіть найстійкіший поліетилен за кілька кілометрів все ж насичуватиме її своїми частками, а на швах розмножуватимуться шкідливі грибки. А поки комунальники шукатимуть гроші на нові труби чи будинкові фільтри, Тетяні та Ірині варто очищувати воду самим, фільтрувати глечиками, а потім кип'ятити. Не найкращий, але компромісний варіант. Ну і це якщо в нас, то це у всьому домі? І що робити? Однак наші жінки і гадки не мають. Що у водопровідній воді знайшли вчені експерти? Ми обнаружили совершенно нову форму біологічної життя, якої раніше не було в водопроводі в поверхностних водах. Це мікроміцети. Мікроміцети – спори особливої плісняви. Вони здатні розвиватися в людині та спричиняти безліч недух. Вони викликають дуже тяжке воспалення легких, цироз печені, образування рака. Причому воспалення легких, викликане цими мікроміцетами, ніякими лікарськими средствами, вплоть до антибіотиків, не лічиться. Якби не дослідження вчених, ніхто б ніколи не дізнався про отруту у нашій воді. Адже державні стандарти та норми гриби у питній воді не регламентують. Тому аналізів на їх наявність ніхто не проводить. Владислав Гончарук переконує, у водогінній воді мікроміцети з'явилися нещодавно. І їх не вбивають антибіотики. Не знешкоджує хлор чи озон на водоканалах. А розмножили ці отруйні гриби ми, люди. Ми вбиваємо мікробів порошками, милом, хлоркою, спиртами, озоном. Але ж в природі не буває пустих місць. Мікробів стає менше, чим вдало користуються ці маленькі гриби.
численність яких невгамовно росте. Як з ними боротися, відповідь зараз шукають вчені. Натомість мікроміцети вже знають, як боротися з нами. Та й це ще не все. Вчені б'ють на сполох, у питній воді є синьо-зелені водорості. Певно, ви бачили такі влітку на різних водоймищах. Безпечні в природі, вони перетворюються на хімічну зброю, потрапляючи в очисні системи водоканалу. І ми можемо їх на сковородці жарити, але як тільки ми почнемо їх вбивати або удаляти, вони вибрасують токсикант, який по степені токсичності, зараз я вам скажу, приблизно на три порядка перевищає ціаністи калій. Отрутою синьо-зелені водорості захищаються від нас. Ми вбиваємо їх на водоканалах хлором та активним киснем. Вони, помираючи, виділяють діоксин. Діоксин образується на Дніпровській водопроводній станції легко. У нас там є ізонатор, у нас є склораторне. І нічого більше не треба, щоб образувалися діоксини вище голови. За це відкриття один з колишніх міністрів ледве не відправив за грати нашого консультанта Владислава Гончарука. Під час своєї доповіді науковець оприлюднив сенсаційні дані. У воді вітчизняного водогону є одна з найсильніших в світі отрут – діоксин. І от тоді міністр мов, він обвинив мене в тому, що я агент ЦРУ. Мільйони людей п'ють діоксин разом із водопровідною водою. Звісно, в малих концентраціях, але п'ють. Потрапляючи до нашого організму, токсин насамперед руйнує імунну систему, викликаючи так званий хімічний снід. При цьому людина може померти від звичайної застуди. Нікому й на думку не спаде, що у всьому винна вода із краплею отрути. В малих дозах діоксин викликає повищену восприємчивість, то чоловік становиться нервно возбудимим. Прикро. Але очистити нашу воду від діоксину водоканали не в змозі. Існує лише один шлях – не допустити потрапляння цих водоростей до очисних споруд. В питьевой воде нельзя ничего нормировать из токсичных соединений. Вода должна быть абсолютно безопасной, должно быть полное отсутствие всего. Ми переконались, водоканали не в змозі повністю очистити нашу воду. В ній є бруд, іржа, черв'яки, небезпечні спори плісняви, отрута загиблих синьо-зелених водоростей. Але як себе убезпечити? Невже слід перекрити кран на кухні? Чи таку комунальну воду все ж таки можна очистити? Фільтрація. Кип'ятіння. Обробка сріблом. Спробуємо розібратись, чи допоможуть нам ці засоби очищення зробити нашу воду питною. В магазинах продаються десятки фільтрів. Та як серед такого розмаїття обрати найкращий? Ми протестуємо найпопулярніші. Чи дійсно вони в змозі очистити воду? І чи раптом не виявиться відфільтрована вода отрутою? Прості за конструкцією. Дешеві, а тому популярні серед українців так звані фільтри-глечики. Їх іще називають швидкою допомогою. Предназначен для фільтрації комунальної водопроводної води. От слово комунальне тут ключове. Тобто, якщо людина зачерпне воду з річки чи з озера, то на виході він, звісно, отримає улучшений состав води, але все одно неізвісно який. Такий фільтр не зупинить нітрати, не врятує від токсичних міксоміцетів та діоксину, втім, як і від більшості інфекцій та вірусів. Водогінну воду може очистити лише від хлору та деяких металів, а також пом'якшити через зменшення вмісту солей. Однак є у цьому фільтрі дещо таке, що здатне перетворити пластмасовий глечик на зброю масового знищення. Найпростіший побутовий вугільний фільтр. Його виробники обіцяють 350 літрів очищеної води без заміни ось цієї касети. Для сім'ї із 4 чоловік цього має вистачити приблизно на місяць. Але уявіть таку ситуацію. Ви купили новий вугільний фільтр і пропустили крізь нього 1-2 склянки води. Глечик залишаємо на столі і на місяць у відпустку. Ніхто не потребує відпустки більше за людину, яка щойно з неї повернулася. І все ж приємно приїхати додому і випити склянку холодної відфільтрованої води. Адже, пам'ятаєте, фільтр у нас майже новий. І все ж, про всяк випадок, варто перевірити, чи здатен цей фільтр очищувати воду після місяцю перерви.
Неймовірно. Але вода стала втричі бруднішою. А всередині фільтру, на вугіллі, ми знайшли суцільний зоопарк бактерій та зарості мікроводоростей. І це у фільтрі, який ще не використав і частину свого ресурсу. Через сутки, максимум двоє, там появляються колонії мікроорганізмів, которые сами по себе нам безвредны, но продукты их жизнедеятельности супертоксичны. Аби уникнути цього, обирайте фільтри, вугілля всередині яких оброблено сріблом. Поселитися в такому картриджі бактеріям значно важче. Отже, після фільтрації використовуйте воду одразу. Адже без хлору вона не захищена від мікроорганізмів. На відміну від фільтрів, кип'ятіння – найдоступніший спосіб знезараження води. Процес, який з дитинства бачив кожен, не такий вже й простий і безпечний. Бо внаслідок цього у воді з'являються отруйні речовини. У річній воді є так звані органічні речовини, наприклад, рештки рослин та риб. Самі по собі вони для нас не шкідливі. Але якщо таку воду з органічними сполуками прогнати крізь систему очистки водоканалу, де її наситять хлором, по трубах у нашій оселі потече вода із хлором і цими органічними речовинами, бо від них неможливо повністю очистити воду. Найстрашніше відбувається далі. Коли ви, приміром, кип'ятите воду для чаю, молекула хлору поєднується із цими речовинами і утворюється надзвичайно потужна отрута. Вчені називають її хлорорганікою. А що відбувається з організмом людини, яка щоденно п'є кип'ячену воду із цими небезпечними сполуками? Ми відважились побачити це експериментальним шляхом. Це Павло. Йому 22 роки. І на наше прохання хлопець погодився сумлінно пити виключно кип'ячену воду з водогону. Чому так? Адже якщо він кип'ятитиме, наприклад, артезіанську або відфільтровану воду, ніяка хлорорганіка йому не загрожуватиме. Павло має гарне самопочуття. Жодних суттєвих відхилень у стані здоров'я. Рівно через тиждень разом із лікарями ми дослідимо його організм. Я п'ю кипяченую воду практически постоянно. И я думаю, что вряд ли она приносит вред какой-то моему здоровью. Но все-таки интересно пройти эксперимент. Эксперимент розпочато. Через кілька днів хлопець почав жалітися на смак кип'яченої води. Каже, на силу ковтає. Хоча спрага навпаки посилилась. Дуже надоела така вода. Вкус кажеться отвратительним. Крім огиди до кип'яченої води, жодних змін у собі Павло не помічає. Та дочекаємось кінця експерименту. Наші науковці передбачають далеко не райдужний стан здоров'я піддосвідного. Міняється формула крові радикально. І якщо ви в цей момент здадите аналіз крові, і вам врач посмотрить на соотношення лейкоцитів і еритроцитів, скаже, у вас тяжелая форма отравлення. Дивіться за декілька хвилин. Чи можна вживати кип'ячену воду? Чим закінчиться експеримент для нашого піддосвідного Павла? Ізрядно поднадоєла ця вода. Вкус кажеться отвратительним і дуже хочеться попити чогось другого. Що перетворює бутильовану воду на бактеріологічну зброю? У одному із зразків води питної негазованої було виявлено синьогнійна паличка. Ця людина пила воду, збагачену сріблом. У воді, яку п'є пів України, ми знайшли рештки людських тіл. Частки хребта людського, це, мабуть, нижня щелепа. Як питна вода зупинила непереможну армію Олександра Македонського? І нарешті, які чудовиська здатні захистити нас від отруйної води? Красивіше узбережжя Дніпра важко знайти. Поки не роздивишся людські кістки, що стирчать прямо з кручі. Знаходяться поховання зі слів старожилів, навіть будемо говорити, козацькі поховання. Разом із домовинами кістяки падають у Кременчуцьке водосховище. А цю воду нижче по Дніпру п'ють 6 областей України. З рештками тіла навіть шматок. Ага. Це, напевно, ключиця. Коротше. А це дуже схоже на нижню щелепу. А цей шматок деревини, напевно, був частиною труни. Сільський голова показує людські рештки. Деякі Дніпро перепоховав ще тільки частково. Половина в землі, інша розкидана річковим дном. Тазобедрені сустави покійних, розумію, людей. І не тільки в одному місці. Бачимо, що відкритих могил багато. Треба укріпляти узбережжя. Терміново і вже не перший рік.
Поки в обласному центрі чиновники обіцяють гроші, місцеві медики, імовірний спалах страшних захворювань. У багатьох могилах по кілька кістяків. Іноді вони схожі на братські могили. Від чого помирали ці люди, нині ніхто не знає. А встановити це вже неможливо. Не виключається, що хвороба якась була бактеріологічна чи інша така епідемічна. Кажуть, цьому кладовищу більше як 200 років. Відомо, що саме у ті часи в цих місцях вирувала холера, а можливо і чума. Штами сибірської язви, визбудителі чуми, вони можуть зберігатися століттями і в містах захоронення. Цим вони опасні. Якщо в цих кістках дійсно є спори небезпечних хвороб, заразитися ними може пів України. А саме – жителі усіх регіонів, що нижче по Дніпру. Це Полтавська, Черкаська, Кіровоградська, Дніпропетровська, Запорізька та Херсонська області. Причому небезпечна вода може з'явитися і у прибережних колодязях, і навіть у водопроводі. Адже звичайні дози хлора не гарантують повну дезінфекцію. Використання гіпердоз хлора їх дезінфіцирує. Но бывали случаи проскока, когда возникали проблемы и с дизентерией, и с гепатитами. Но это надо, чтобы кто-то заболел, для того, чтобы приняли меры увеличить там, в 5-10 раз концентрацию хлора. Тільки дуже тривале кип'ятіння гарантуватиме знезаражену воду та загибель усіх небезпечних спір, бактерій та вірусів. Але чи цілком безпечною буде така вода? Нагадаємо, існує думка, що після кип'ятіння вода з водогону стає токсичною. Тиждень наш доброволець Павло перевіряв на собі вплив кип'яченої води з крану. Іноді дозволяв собі чай. Павло зізнався, смак кип'яченої води вже не переносить. На щастя, експеримент добіг кінця. Сьогодні Павла обстежать лікарі. Еритроцити настільки в жутких знаходяться мікстах. Возможно, здесь есть проблема с неправильным водным рационом. Дивіться, так виглядають еритроцити здорової людини. Неймовірно, але у здорового 22-річного хлопця майже усі еритроцити склеєні. У так звані монетні стовпчики перетворюються кров'яні тільця людини, до організму якої потрапила отрута. Це відбувається з кожним із нас, коли ми вживаємо алкоголь. Здатність еритроцитів переносити кисень зменшена в половину. А це означає, що кожен орган хлопця не отримує життєдайний кисень і не може нормально працювати. То, що я бачив на гемосканіруванні, мене поразило. Навіть не віриться, що кип'яченої води таке може бути. Такі зміни у складі крові викликав не стільки хлор, скільки його сполуки. Теорія підтвердилася. Воду з-під крану кип'ятити не можна. Вона стає отруйною. Хочете зварити чаю або суп, використовуйте відфільтровану, бутильовану чи джерельну. Та існує іще один спосіб, за допомогою якого багато хто з нас знезаражує воду. Йому майже 2500 років, і відкрили його люди, які й гадки не мали про існування мікроорганізмів та вірусів. Тропічна спека вже більше місяця виснажувала армію Олександра Македонського. Воїнам було варто перепочити, тому сьогодні завойовники світу пирували. Стіл у шатрі Олександра нічим не відрізнявся від солдатської трапези. Їжа на столі була простою, вода джерельною. Єдине, що викривало походження хазяїна – посуд та кубки з благородного металу. Але наступного ранку Олександр побачив своє військо знесиленим та хворим. Тисячі солдатів страждали від невідомої недуги. Ввечері еллінів вже було на третину менше. Але була в цій хворобі одна дивна властивість. Вона не зашкодила жодному грецькому офіцеру. За кілька днів Олександр Македонський втратив майже половину свого війська. Цар залишив Індію, так і не дізнавшись, чим солдати його армії розгнівали богів. Таємницю розкрили сучасні історики. Вони вивчили побут військових армії великого полководця і назвали ім'я спасителя офіцерів – срібло. Саме із цього металу були вироблені кубки та миски військових начальників. А от солдати їли та пили з дерева, глини та олова. Армія Македонського захворіла через річну воду, заражену бактеріями. Офіцерів вберіг посуд. Адже нині відомо, іони срібла пригнічують збудників різних недуг. Колоїдне або розчинне у воді срібло багато хто називає безпечним замінником антибіотиків.
Присутствие серебра подавляет развитие. Не уничтожает, а подавляет развитие. Збагачену сріблом воду постійно п'ють чимало людей. І не тільки на землі. Кілька тонн такої води вантажним кораблем «Прогрес» регулярно постачають на міжнародну орбітальну станцію. На тривалій експедиції цього, звісно, не вистачає. Але космонавти воду використовують економно. І не один раз. Але про це згодом. Та чи не загрожує срібна вода здоров'ю? Адже багато хто настоює воду на срібних ложках та виделках. Ми влаштували експеримент. 8 рибок посадили у воду зі срібними столовими приборами. Ще 8 – у воду, насичену колоїдним сріблом. Воно продається в аптеках, а можна зробити і самому, за допомогою спеціального приладу, що є у продажу. Ми налаштували камери і приготувалися спостерігати кілька діб. Однак наші досліди закінчилися неймовірно швидко. За 2-3 години поведінка рибок з другої групи сильно змінилася. Ще за годину вони усі померли. Рибки, що плавали серед столових приборів, живуть і досі. Тяжелі метали опасні для здоров'я людини в залежності від концентрації. Я хочу звернути ваше увагу, що багато ж метали використовуються в лікарственних цілях. Тобто в інших дозах вони діють як лікарства, а в якихось дозах вони діють як яди. Так, ми навмисно збільшили дозу у другій групі. Втім, срібло – важкий метал. Він має властивість накопичуватися в організмі. І часте споживання шкідливе навіть маленькими порціями. При цьому виникає страшне невиліковне захворювання – аргіроз. Якщо часто і багато пити серебряну воду, то це теж небезпечно для людини. Вона, організм захищає себе, там, старається вивести з крові лишнє це серебро. Аргіроз чи аргірія – захворювання рідкісне. І воно дивним чином пов'язано з фотографіями. Під впливом світла деякі срібні сполуки поступово темнішають. Перші фотографії були зроблені саме завдяки цьому принципу. Те ж саме відбувається і в людському організмі, перенасиченому молекулами срібла. Кожа темніє, відкладається на видимих місцях. Тіло, там, на лице, груді. І також і в органах відкладається. Це опасно. Ця людина з Канзасу протягом кількох років пила лише воду, насичену колоїдним сріблом. Його шкіра на обличчі та руках почала змінюватися, а за рік набула темно-бузкового кольору. Сам Пол жартує. Каже, у всьому є приємні моменти. Тепер на вулиці не чіпляються ані нежить, ані афроамериканці. Зміни були такими повільними, що я навіть не усвідомлював їх. Тепер я намагаюсь уникати людних місць, наскільки це можливо. І все ж, зайва дезінфекція загрожує здоров'ю чоловіка. Адже наш експеримент з рибками довів, срібло здатне отруїти організм. Срібло дійсно не дає бактеріям рости, але брудну водогінну воду від отрути не очистить. Якщо вам так хочеться пити з срібного посуду або тримати у фільтрі срібну ложку, пийте на здоров'я. Такі малі дози благородного металу не зашкодять, але й не позбавлять повністю від бактерій. А от колоїдне срібло легко доведе вас до стану або бідолашного Пола, або наших піддосвідних рибок. Якщо з крану тече брудна вода з небезпечними спорами, пліснями та діоксином, і очистити від цього її неможливо, може варто купувати її в магазині? Ви дійсно вважаєте, нібито вона цілковито безпечна? Миколаїв. У цьому підпільному цеху виготовляли питну воду. Із крана, пляшку. Ось і все виробництво. Тисячі пляшок закривали вручну. За оперативними даними, кілька тисяч пляшок встигли продати. Лікарі зафіксували спалах шлункових розладів, але ніхто не пов'язував їх з неякісною питною водою. За бутилірувану воду платять огромні гроші, вплоть до долара за літр води. Це взагалі сумасшедші гроші, хоча собівартість такої води, от по нашим технологіям, складає тисячну долю копійки. Аби дізнатись, яка вода продається в наших магазинах, ми робимо контрольну закупівлю. Для чистоти експерименту працівники магазину про це нічого не знають. Якщо на прилавку вода підробна, замінити її не встигнуть. Розгорнутий аналіз води буде проводитись в трьох різних місцях. Санепідстанції, у Укрметертестандарті та в Інституті колоїдної хімії та хімії води. Це було представлено 11 зразків питної води. Їх ми розбили на три групи. Це вода питна негазована,
Вода питна дитяча і вода питна газова. Насамперед, ми сподівалися знайти у цих водах якісь незаявлені виробником консерванти чи антибіотики. Негазована вода без них навряд чи могла б зберігатися рік. Ця легенда, слава Богу, не підтверджувалася. В жодній воді, яку ми перевіряли, антибіотиків ми не виявили. Однак радість тривала недовго. Аналіз на відповідність хімічному складу дещо похитнув нашу новонароджену віру у вітчизняного виробника. Виробник написав, масова концентрація магнію не більше 20. Фактично у нього 6,4. Що це означає? Аби вода була корисною для нас, в ній має міститись не менше 10 і не більше 20 міліграмів магнію. Але у зразку фахівці знайшли наднизьку кількість цього мікроелементу. Отже, замість користі, така вода тільки зашкодить людині. Хвороби серця, порушення обміну речовин, судоми та хронічна втома – ці недуги можуть бути спричинені нестачею магнію в нашому організмі. Та результати мікробіологічного аналізу примусили нас забути про усі інші недоліки бутильованих вод. Адже за його результатами одна з питних вод становить серйозну загрозу життю. В одному із зразків води питної негазованої було виявлено тривіальна назва – це синьогнійна паличка. Якщо вода із синьогнійною паличкою потрапить навіть у незначний поріз на шкірі або на подразену поверхню внутрішніх органів, вона може призвести до сепсису та навіть вбити. Серед щойно прооперованих і людей з послабленим імунітетом ця інфекція відчуває себе як вдома. Ось так виглядають рани, куди потрапила синьогнійка. Та найстрашніше те, що її руйнівну дію на тканину нині не можуть зупинити навіть антибіотики. Нещодавно за руйнівною дією цієї інфекції спостерігав весь світ. Лікарі намагалися врятувати бразильську красуню, учасницю конкурсу «Міс світу» Маріану Бріді да Коста. Аби зупинити зараження, викликане синьогнійною паличкою, дівчині ампутували руки. Але хвороба перекинулася на ноги, відрізали і їх. І все ж Маріану не врятували. Вона померла. Визначити пляшку з такою інфекцією без спеціального аналізу неможливо. Заражена вода нічим не пахне, не відрізняється на смак. А отже, захворіти може кожен. Саме тому ми вирішили знову перевірити цю воду. На аналіз до трьох лабораторій надіслали контрольні зразки питної негазованої води. І через кілька днів отримали результат. Фахівці хвороботворної бактерії не виявили. Убезпечити себе від зараженої води ми не в змозі. Залишається довіряти виробникам. На великих підприємствах процес виготовлення води повністю автоматизований. Тобто людина брудними руками не може торкнутися ані пляшки, ані самої води. Обирати краще воду природну, а не штучно насичену мікроелементами. За хімічним складом вона більш повноцінна. А на етикетці такої води має бути вказаний номер свердловини та місце її розташування. Інше питання – де потім і як зберігають цю воду? Отже, якщо ви все ж схильні пити воду з магазину, купуйте продукцію відомих марок. Як правило, за їхньою якістю слідкують пильніше. Обираючи пляшку, зверніть увагу на склад води. В питній мають бути калій, магній, кальцій та натрій. Інші елементи бувають лише в мінеральній воді. Пити її слід лише як лікувальну. Вода з-під крану містить отруту, а в пляшках трапляються збудники страшних хвороб. Можливо, краще налінуватися і набирати воду з природних джерел. Ми відправляємось у тривалу експедицію Україною, аби знайти безпечну воду. Під час дослідження перевіримо десятки криниць, артезіанських свердловин та джерел. Але, сподіваючись знайти під землею найліпшу воду, ми зіткнемось з шокуючим фактом. Мешканці цілого міста, яке п'є підземну воду, страждають на невиліковне захворювання. Дивіться у наступній частині. Тисячі українців п'ють воду, насичену смертельним газом. Ну, таку воду пити нельзя. Це може грозити навіть раком. Фекальні бактерії в джерелах. Дивіться результати дослідження проб води, які ми зібрали по всій Україні. Вона достатньо довго стоїть і на вкус приємний. Цю воду пити нельзя. Вони обіцяли перетворити ослину сечу на чисту воду. Чи вип'ють продавці фільтрів цю рідину? От якщо я вас куплю, от ви мене приїдете і вип'єте? Ну, звісно.
Який фільтр робить воду найчистішою і найбільш небезпечною водночас? Обратний осмос – це не названня, це не торгова марка, це тип фільтрації. Чи загрожує Україні водний Чорнобиль? Чому найчистіша вода здатна розчинити наше тіло зсередини? Які створіння безпомилково можуть визначити якісну воду? І нарешті дізнайтесь, якою є найкраща питна вода. До що тече з наших кранів? І знайшли в ній небезпечні спори плісняви, отруту, діоксид, іржу та мінеральні солі. Цю воду пити не можна. Господи, що це таке? І що робити? Ми намагались очистити її кип'ятінням, вугільним фільтром та сріблом. Але виявили, під час кип'ятіння утворюються токсичні речовини. Приблизно на три порядка перевищається стикалі. З відфільтрованою водою можна випити цілий зоопарк бактерій. Від надлишку срібла помирають рибки та синіє шкіра. А в пляшці можуть бути хвороботворні бактерії. А що п'є уся Україна? Чи можна вважати питною водою те, що є у наших криницях, джерелах та артезіанських свердловинах? Ми відправляємось у тривалу експедицію країною. Але, сподіваючись знайти під землею найліпшу воду, зіткнемось із шокуючими фактами. Фтор у воді руйнує кістки та зуби мешканців цілого міста. Практично всі зуби поражені флюоросом. Жовтими п'ятнами рушаться зуби, крошаться. Ну, так же в інших костях відбувається. Просто зуби ми бачимо на поверхності. Фекальні бактерії в джерелах. Дивіться результати дослідження проб води, які ми зібрали по всій Україні. Ні осадка, ні помутнення. І на вкус приємне. Тисячі українців п'ють воду, насичену смертельним газом, ракетним паливом та нафтою. Таку воду пити не можна. Це може грозити навіть раком. У пошуках найчистішої води ми перевіряли продавців фільтрів, котрі обіцяли перетворити на таку навіть ослину сечу. І ми допомогли їм виконати обіцяне. Обіцяли випити той стакан води. Ви що, прикалуєтесь? Я вам на повному серйозі. Ми очистили воду від усіх домішок та забрудників. Та чи можна її пити? Вперше на телебаченні унікальний спосіб очищення води. Ми протестуємо воду в пляшках. Дізнайтеся про результати. Нарешті, дослідивши майже усю питну воду України, ми дамо вам корисні поради, як берегти своє здоров'я від неякісної води. Водогінна вода виявилась брудною та насиченою отруйними речовинами. Ані фільтри, ані кип'ятіння не змогли її зробити питною. Тоді ми подумали, радше купувати воду у пляшках. Але результати лабораторних досліджень переконали, і тут не існує 100% гарантії. Одна із протестованих вод була позбавлена корисних елементів, а іще одна містила вбивчі бактерії. Нам залишалось одне – перевірити, чи можна пити воду, яку створила сама природа. Криниці, джерела, артезіанські свердловини. Можливо, у них наш порятунок. Ми озброїлись лабораторією на колесах. І тепер відправляємось у тривалу експедицію Україною. Разом із науковим співробітником Інституту води будемо аналізувати, яку воду п'ють українці. Рушаємо на південь країни. Там є ціле місто, що живиться водою з великої глибини. Напевно, їм пощастило, адже чим глибше, тим чистіша вода. Коли падає дощ, з поверхні землі змиваються увесь бруд і токсичні речовини, і таким бульйоном просочуються вглиб. Ось чому ґрунтові води найбрудніші. Саме вони і є у наших неглибоких колодязях. Далі вода фільтрується самою землею, а тому найглибші артезіанські води вважаються найчистішими. Подземные воды, протекая через огромную вот эту толщу, для них эта толща – это самый лучший фильтр. Человечество не придумало лучших фильтров. В'ячеслав Шестопалов, академик Національної академії наук, гідрогеолог. Про підземні води знає все. Вважає, що справжній скарб України – її запаси мінеральної води. Таку воду подають на водоканал з артезіанської свердловини глибиною понад 200 метрів. Ганна, жителька Арцизу, та її син Руслан переконують нас, кращої води не буває.
Да у меня ребенок другую воду не пьет. Мы бутилированную воду в дом даже не приносим. Здається, ми і справді натрапили на чисту питну воду. Арцист – місто приклад. Вода чиста, обличчя у людей задоволені. От тільки чомусь не посміхаються. Хоча... Що трапилось з посмішками арцистів? Чому доводиться соромитись власних зубів? Відповідь знає місцевий стоматолог. Практично всі зуби поражені флюоросом. Жахливі коричневі плями. Схоже, у місцевих стоматологів багато роботи. Це практично процентів 60. Та що, нівечить ідеальне арцистське життя? Невже вода? Основною причиною флюороза зубов є збиточне содержання фтора в воді. Ми вирішили відібрати кілька проб місцевої води та проаналізувати їх у власній пересувній лабораторії. Наша помічниця від здивування витріщила очі. У цій воді є надвисока концентрація фтору – майже 7 міліграмів на літр. І це при тому, що в українському стандарті та нормах Всесвітньої організації охорони здоров'я чітко вказують – не більше 1,5 міліграму на літр. Всі ми знаємо, фтор корисний для зубів. Але від його надлишку руйнуються кістки та страждають нирки. Подивіться ще раз, які зуби у Ганни та її сина. У Руслана теж так же саме. У нас помінялись молочні зуби, все почали з'являтися ці, і постійно став з'являтися наліт. Жовтими п'ятнами рушаться зуби, крошаться. Ну, так же в інших костях відбувається, просто зуби ми бачимо на поверхності. У дівчинок в класі теж мама жалувалася, що є така проблема, і вони звертаються там к стоматологу. При флюорозі стоматолог не допоможе. Хвороба вражає всю кісткову систему. В тяжких випадках кістки розм'якшуються, і людина не в змозі ходити. Але чому у водогінній воді фтору значно більше за дозволені норми? Ми їдемо на арцистський водоканал. Тут про проблеми із фтором знають, але нічого не роблять. Очищують воду лише від огидного на запах сірководню. Сухой остаток, фтор. Но есть у нас разрешение Минздрава с Киева подавать такую воду населению. Дивно, але ще кілька років тому, окрім сірководного дегазатора, цю воду проливали крізь 4 мінеральні фільтри, обробляли хлором та очищували від фтору. Нині Мінохорондздоров'я дозволяє це не робити. Эту воду пить нельзя. Даже этому ГОСТу она не отвечает. Ну вот они уже полсотни лет живут, как только были введены в 46-м году вообще понятия санпинов, они пьют временно, с временным разрешением. В Україні є державний стандарт, в якому чітко зазначено, якою за хімічним складом має бути питна вода. Арцистську за цим стандартом мали б заборонити через надлишок фтору. Але є такий документ, як санітарні правила та норми, або скорочено санпін. На водоканалі нам його показали. Неймовірно, але за цим документом воду із фтором пити можна. Але тимчасово, доки не з'явиться інша. Але іншої в місті не існує. От і виходить, санпін дозволяє те, що заборонено державним стандартом, виправдовуючись тимчасовим становищем. Чому держава дозволяє пити воду, яка може перетворити на інвалідів ледь не півміста? З цим питанням ми звернулися до головного санітарного лікаря України. Але відповіді і досі не отримали. Арцистська хвороба – болюча тема і для інших мешканців України. Зараз ви бачите регіони, де у артезіанській воді є надлишок фтору. Це частина Донбасу, Закарпаття, Полтавської та Одеської областей. І фтор – не найбільша загроза питної води в Україні. Нагадаємо, ми дослідимо артезіанську та колодязну воду, яка є по всій території України. Дізнайтесь, які токсичні речовини нам загрожують. Відповідь – згодом. Місцевим водоканалам потрібні спеціальні пристрої – дефторатори. Без них доведеться купувати зубні пасти без фтору, обмежити споживання мінеральної води і не захоплюватись міцним чорним чаєм та морською рибою, де кількість фтору понаднормова. Та чи може фільтрування допомогти сотням тисяч українців очистити воду від фтору? Звичайний фільтр глечик з цим не впорається. Але сьогодні існує ціла вселенна інших пристроїв для очищення води. Ми пішли до продавців фільтрів, аби дізнатися, який з них кращий.
Нас переконували, найдорожчий, наприклад, цей, коштує майже 3 тисячі гривень. Очищую від усього, хоч ослину сечу пропускай. Чи можна з людської, наприклад, ослини, я не знаю, мочі зробити дистильовану воду? Вот честно сказать, я не пробовала, честно говоря. Вот. Но сам факт того, что ну, если это происходит, да, вот, то есть это делать, ну, интересно просто, я бы с удовольствием попробовала. Серьезно. Ну так что я вас куплю его, вот вы нормально приедете и выпьете. Ну конечно, ну я не приеду, вы привезете, а? Отже, купили. Це хвалений фільтр, а це віслюк. Вони думали, ми пожартували, та наші наміри влаштувати перевірку сечею цілком серйозні. От тільки спочатку треба якось зібрати матеріал для фільтрації. Віслюк ніяк не хоче продукувати експериментальну рідину. Нарешті, матеріалу вистачить. Далі ми пропустимо сечу крізь найдорожчий побутовий фільтр. Та перед цим стало цікаво, чи перетворить він на воду чай, каву та дешевий портвейн. Спочатку фільтр працював бездоганно. Щоправда, з великою втратою рідини. Так, з 8 літрів портвейну ми отримали трохи більше літра води. Не зовсім за біблією, радше навпаки, але перетворити вино на воду нам вдалося. У кінцевому продукті ми не відчули ані запаху, ані кольору, ані смаку портвейну. Такий самий результат ми отримали після фільтрації кави та чаю. Однак кількість чистої води з кожним пролиттям зменшувалася. Нарешті настав час залити ослину сечу. Фільтр приймає її неохоче. Насос не може впоратися. Але нарешті фільтрація розпочалася. Із 2 літрів сечі ми отримали кілька сотень грамів прозорої рідини. За всіма ознаками, вона дійсно схожа на чисту воду. Процес фільтрації тепер час побачити нашій продавчині. Беремо пляшечку із нафільтрованим. Ділимо життєдайну рідину навпіл. Одну половину віднесемо на хіманаліз, решту – на впізнання до магазину. Та про це трохи згодом. Виявляється, ми далеко не першопрохідці в думці перетворювати сечу на воду. У Британії існує навіть ціла система, де частково каналізаційні води після очистки постачають до кранів з питєвою водою. До речі, перетворити сечу на воду колись намагались провідні вчені Сполучених Штатів та СРСР. Аби космонавти брали менший запас води на орбіту, було вирішено використовувати її по кілька разів. І вчені досягли своєї мети. Невозможно кожен раз додавати воду. Надо употребляти воду в замкнутому циклі. Олексій Леонов, льотчик-космонавт. Перша людина, що побувала у відкритому космосі. Його ім'ям названий кратер на Місяці. Знає, як сеча стає водою. Система Зервака дозволяє перерабатувати урину в питьеву воду. І ні запахів, нічого абсолютно нет. Навіть хімічно не можна обнаружити то ісходне состояние. Воду на космічну станцію постачає вантажний корабель «Прогрес». Це кілька тонн підготовленої води, обробленої сріблом. Після першого використання вода переробляється і використовується повторно десятки разів. Але більшість космонавтів воду із сечі не п'є. Використовують для купання та у технічних цілях, а п'ють конденсат, отриманий з повітря. Тобто ту вологу, яку видихають. Рідину, що виходить іншим шляхом, пробували лише експериментуючи. Валер Поляков, врач, він систематично, принципіально употребляв воду після перегонки урини. На Землі замкнутий цикл споживання води не потрібний. Але експеримент є експеримент. Нагадаємо, аби позбутися фтору у воді, ми використали систему фільтрації, котра коштувала нам 3 тисячі гривень. Під час купівлі продавець запевняв нас у чудодійних властивостях свого продукту. На пропозицію очистити фільтром ослину сечу продавець зніяковіла, але запевнила, якщо би довелося скуштувати такої води після очистки, то вона б обов'язково посмакувала. Наразі ми отримали результати хіманалізу очищеної сечі. Та спочатку завітаємо до продавчині. На цих кадрах ми пропонуємо дівчині ознайомитися з тваринкою, що продукувала життєдайну рідину. Знайомство. Віслюк – продавчиня. Продавчиня – віслюк. Та здається, дівчина вже з меншим запалом здатна на куштування води. Та й щось ніби обіцяне погано пригадується. Ви мені обіцяли, розказували про фільтри, казали, що вони навіть ослину мочу роблять дистильованою і збагачують її різними там кристалами, іонами. От, і пообіцяли випити. Я не хочу, не знімайте мене.
Та як же ж так? Ну це ж не серйозно. Ви ж людина, яка нас переконувала в тому. Я не хочу, я не переконувала в тому, так, що ці фільтри роблять воду дзеркально чистою. Молодий чоловік. Ну чому? Та як? Ну це ж не серйозно. Прекращайте. Обіцяла, проте не випила. А дарма. Хіманаліз того, що ми отримали із сечі, показав, відфільтрована рідина фактично є чистою водою. Невже цей фільтр настільки потужний? Спробуємо розібратися у його конструкції. Фахівці переконують, головна перевага цього фільтру – сам тип фільтрації, що має назву «зворотній осмос». Для того, щоб з'ясувати, яким чином фільтр зворотнього осмосу так добре очищує воду, треба його розібрати. Це перший фільтр, це другий фільтр. І нарешті є фільтр третій. Однак серце будь-якого фільтру зворотнього осмосу – це мембрана. Вона розташована ось тут. Спробуємо її зараз дістати. Ось це є мембрана. Вона скручена. Після мембрани вода потрапляє у цей загадковий циліндр, але він не розбирається. Доведеться різати. Отже, фільтр зворотнього осмосу складається з попередніх картриджів, мембрани та кінцевого вугільного фільтру. Крім того, до фільтру входить бачок, де накопичується очищена вода. Перші три можна обрати залежно від хімічного складу води вашої місцевості. Одні картриджі очищують від заліза, інші від хлору. Є й такі, що від іржі та водоростей. Це попередня очистка. Вона потрібна для того, щоб мембрана не засмічувалась. Мембрана має дуже мілкі отверстия. І якщо ми її непосредственно воду із водопроводу подадим на мембрану, вона мгновенно заб'ється. Під потужним мікроскопом у мембрані помітні численні отвори. Кожен розміром з молекулу води. Таким чином вода крізь неї проходить, а решта – ні. Чистота води залежить від розміру отворів. Але є у мембранного фільтру і інша, більш підступна особливість. Молекула хлора мембрану розрушає. І постепенно діаметр пор від воздействия хлора увеличується. І ця мембрана починає пропускати молекули все більшого розміру. Якщо мембрана зруйнована хлором, фільтр перестане очищувати. А ви про це і не дізнаєтеся. Тому водопровідну воду не можна пропускати крізь мембранний фільтр без попередньої очистки від хлору. Тоді вода буде ідеально чистою. Але чому наш науковий консультант не радить її пити? Це вода суто технічна. В природі чистих вод взагалі не буває. Людський організм не звик до такої чистої води. Її називають фізіологічно неповноцінною. Нам потрібні усі мікроелементи, які є у природній воді. Після мембранного фільтру їх не залишається. Тому на закордонних очисних заводах воду спочатку фільтрують мембранами, а потім штучно насичують мінералами. Насамперед це стосується країн, де питну воду беруть з моря. Наприклад, такі гігантські фільтри є в Кувейті. Якщо ви хочете очищувати воду мембранним фільтром вдома, купуйте моделі, які після фільтрації насичують воду мікроелементами. Отже, така вода є цілком питною. Вона не зашкодить вашому здоров'ю, але й не покращить його. Та подібна система буде корисна для жителів Арциза, аби вивести увесь фтор з питної води. Фільтри зворотнього осмосу виготовляють декілька виробників. У середньому за таку систему вам прийдеться викласти з гаманця від 1,5 до 5 тисяч гривень за фільтр, а також близько 1000 гривень щорічно за змінні деталі системи, а також за обслуговування. За словами експертів, киянам пощастило найбільше. Вони можуть обійтися без фільтрів. Столична артезіанська вода за мікроелементами збалансована. Експерти навіть пропонують повністю перейти на її споживання, а водопровідну використовувати суто у побутових потребах. В принципі, Київ можна снабжати тільки підземними водами. Артезіанської води можна набрати у бюветах. Їх близько 200 у столиці. Її піднімають потужні насоси з глибини до 300 метрів. Однак багато киян надає перевагу воді джерельній, яка ближче до поверхні землі. На відміну від бюветів, джерела не завжди облаштовані, і безпеку води в них ніхто не перевіряє. Біля одного з них, що на вулиці Кайсарова, майже завжди черга. Олександр – водій. Сюди за водою приїжджає мало не щодня. Вона достатньо довго стоїть, тобто ні осадка, ні помутнення. І на вкус приємно.
І все ж ми вирішили зробити хімічний аналіз води з кількох столичних джерел. Олександр не вірить, що у цій воді існує бодай якась небезпека. Якщо б вода була б ужасна, то как бы, давним-давно б, мабуть, закрили б ті істочники. Результати аналізу з уявленням про кришталево чисту джерельну воду, м'яко кажучи, не співпали. У воді, яку п'є Олександр, завдяки аналізу були виявлені важкі метали, пестициди, нітрати та фекальне забруднення. А у двох інших пробах джерел в районі Пущі Водиці та Дубків була кишкова паличка. Тому що весь сток, він несе все те, що випадає на поверхність землі. Фекальні бактерії потрапляють з проривів каналізації. Важкі метали змиваються дощем з поверхні і через ґрунт потрапляють у підземну воду. На своєму шляху вода розчиняє все, і такий невідомий коктейль ми п'ємо. Вода настільки універсальна, що нет ні одного вещества в мире, которое бы вода не растворяла. Нержавеюча сталь, пожалуйста, растворяє дерево, растворяє пластик любой. Так влаштовані молекули води. Одним боком вони притягують усе, що заряджене позитивно, решту – іншим боком. Так молекули води поєднуються з молекулами найвідомішої солі – повареної. З іншими речовинами та хімічними сполуками відбувається те ж саме. Саме тому абсолютно чистої води в природі не буває. Тільки вона з'являється, відразу поєднується зі своїм оточенням. Існує близько 40 мільйонів різних хімічних сполук, і всі вони можуть бути розчинені водою. Наличие двух малотоксичных соединений может давать супертоксичную комбинацию, а если их миллионы? Як тоді визначити, чи є вони у нашій воді? На жаль, навіть хімічний аналіз тут не допоможе. В Україні 29 показників, за якими визначають якість води. В інших країнах до 120, але і цього замало для повної гарантії безпеки. Невже виходу немає? Насправді, порятунок слід шукати у природі. Мільйони років тому вона створила те, що ми побачили у секретній лабораторії одного столичного інституту. Знайомтеся, ці істоти визначають якість води. Гідри на зріст усього 2-3 мм. В природі живуть у прісних водоймищах і харчуються ще меншими рачками. Ось так, смачного. Ці гідрочки вирощені у чистій лабораторній воді, а тому чутливі до будь-яких токсичних речовин. Если им что-то не нравится, у них сначала складываются щупальца, могут присесть, потом вообще приобрести форму шарика. А если вода токсичная или что-то, бывает такое, что они просто растворяются даже. Ще більш чутливі маленькі рачки дафнії. Ними акваріумісти зазвичай годують рибок. Але тут вони слідкують за якістю води. Кожен рачок менше міліметра. Так как он является фильтратором, он воду перегоняет через свой организм. Естественно, если там находятся токсические вещества, он четко реагирует на них. Или изменением поведения, или гибелью. Але ще точніше, якість води можна визначити за допомогою єдиної живої клітини. Вченим у цьому допомагають акваріумні рибки, яких виростили у найчистішій воді. Задля тесту спочатку їм відрізають кінчик плавника і саджають на 4 дуби у зразок води, яку бажають перевірити. В течение 4 суток вот эта краєва зона регенерировалась, то есть отросла кусочек. Вот это сейчас кусочек я отрізаю. Нову ділянку плавника тепер досліджуватимуть під мікроскопом, аби побачити, як нова вода вплинула на стан і розвиток клітин риби. Ядра цілі, округлі. Вот. Значить, виходить, тут в воді у нас не присутствує токсичні вещества. А тепер порівняйте. Так виглядають клітини, що виросли у токсичній воді. Ядра клітин подвоюються або витікають. Це може означати, що клітинам, з яких складаються органи та тканини, буде важко повноцінно функціонувати. Вчені остаточно не дослідили, наскільки процеси змін у риб тотожні зі змінами в організмі людини під впливом токсинів. Але достеменно знаємо одне. Процеси порушень та дисфункцій відбуватимуться обов'язково. От тільки не за 4 доби, як у риб, а протягом кількох років. Нам стало цікаво, чи допоможе цей біотест визначити якість води у пляшках. Пам'ятаєте, ми аналізували негазовану воду, придбану в магазині. Тоді у двох зразках лаборанти виявили брак магнію та хвороботворну бактерію. Подивимось, як на бутильовану воду відреагують рибки, гідри та дафні. Більше 10 зразків питної негазованої води ми придбали та віддали вченим. І через тиждень вже матимемо результати.
Ви обов'язково маєте це побачити. Дивіться за декілька хвилин, як у питну воду українців потрапляє паливо ядерних ракет. Він розгорнув ту яму. І текло, от неї жовте текло, вонюче таке. І наутро всі пооткривалися, рани чухатися почали. Ну, ми не знали, що воно таке. Кому з нас загрожує смертельний газ, який є у підземній воді? В 5-10 раз концентрація радона перевищає допустимую норму. Чому з кранів кожного третього українця може политися радіоактивна вода? Це просто облучення, дополнительне облучення чоловіка. Значить, це вихід ракових заболівань. Кременчуцький нафтопереробний завод. Місцеві мешканці вважають, що нафта у їх колодязях звідти. Сергій живе у селі Остапці. Водою зі своєї криниці не пригощає. Каже, вже кілька років на неї дивитися моторошно. Її, якщо зразу витягнути з колодязя, її не видно. А якщо вона постояла трохи, зараз масляні плями. Масляні плями – це і є залишки нафти. Через це воду з криниці Сергій не п'є. Питну воду в село привозять раз на 2-3 дні в бідонах. А криничну дає хіба що худобі та собаці. Та й тварини цю воду оминають. Чоловік жаліється, інколи нафтою смердить на увесь двір. Чути. Да? Як скине тут тигати за мене. Разом із нашим лаборантом ми відібрали проби місцевої води. Аналіз підтвердив побоювання чоловіка. У ній є залишки нафтопродуктів. Та окрім того, за жорсткістю вона втричі перевищує норму. Тобто в ній більше мінералів, а зокрема кальцію та магнію. Якщо щоденно пити жорстку воду, в кілька разів збільшується ризик захворіти на гіпертонію та серцеву недостатність. У нас в основному жіноче населення все, майже все хворіє, онкозахворювання. Інсульти, інфаркти в основному у нас у чоловіків, а в жінок частіше фіброми, міоми. Надія жаліється, хвороби охопили відразу декілька сіл навколо. Багато хто не доживає до старості. Десь після 40 років. Буває, що й молодші. Я сама теж прооперована. У місцевій районній лікарні завжди є пацієнти. Тетяна – одна з них. Після того, як їй діагностували цукровий діабет, вирішила відмовитись від колодязної води. Ми вдома вживаємо вже фасовану. Цукровий діабет, він дає ускладнення на нирки. Потрібно слідкувати і за водою. Люди з нафтових сіл залишають свої будинки. У Сергія та Надії можливості переїхати немає. Мріють, аби онука скоріше виросла та змогла жити в іншому місці. Де ж нам діватися? Да. Треба доживати тут, на своїй землі. Та звідки у цих селах нафта? Аби відшукати родовище, нам не довелося бурити нафтову свердловину. Ми знайшли її на поверхні. Напевно, це і є причина нафтової води у колодязях навколишніх сіл. Це ставі випаровувачі. Нафтопереробні заводи скидають у них відходи свого виробництва, вони не встигають розкластися і просичуються у ґрунт, а потім у ґрунтові води. Цей став належить Кременчуцькому нафтопереробному заводу. Колишній санітарний лікар Кіровограду каже, під час його будівництва були порушені норми безпеки, а тому нафта може просочуватись у землю. Цей ставок був виконаний з порушенням проєктних регламентів, не було закріплено днище ізолюючим матеріалом. Таку воду пити не можна, це може грозити навіть раком, в першу чергу навіть. Склади ГСМ, склади авіаційного керосіна, вони практично всі створили свої родимі пятна для підземних вод. В Україні 6 нафтопереробних заводів та 2 великих нафтових родовища. Якщо нафта просочиться у землю, підземна вода рознесе її на десятки кілометрів. І в якому з колодязів опиниться вода із нафтою, невідомо нікому. Проте існує чималий ризик захворіти на рак і через глибинні артезіанські води. Ми їдемо далі. До місцевості, де люди п'ють у прямому сенсі газовану артезіанську воду. Але не вуглекислим газом, а отруйним радоном. Радон – це радіоактивний газ, що утворюється під час розкладу урану. Саме тут, у Кіровоградській області, на поверхню виходять граніти – джерела урану, а отже і радону. Цей газ добре розчиняється у воді і небезпечний для людини. Більше того, радон накопичується у нижніх шарах повітря. Отже, місцеві не тільки п'ють розчинений радон,
а ще й дихают ним. Это радиация. Это просто облучение, дополнительное облучение человека. Значить, это виход ракових заболеваний. У самому Кіровограді водоканал постачає воду з Дніпра, а тому радону там немає. А от у селах області багато хто самовільно робить свердловини у власних садибах. Інколи без дозволів, перевірок та паспортів. Деякі з них у безпосередній близькості до уранових шахт. Ми їдемо їх перевіряти. Відшукувати свердловини допомогли місцеві мешканці. Віктор Шахтар пропрацював на урановій копальні все життя. Каже, під землею навчився відчувати радіацію. Обов'язково чувствуєш, організмом чувствується, де вона є, де ні. Я говорив, що де в забої є, значить, не вистачає достатка кислорода і жар. Температура міняється. Що таке вплив радіації, чоловік відчув на собі. У нього хворі суглоби, а більшість його колег, шахтарів уранових копалин, давно вже на цвинтарі. Риск заболеть раком шахтеру в 7,7 раза вище, чим чоловіку, який перенес бомбардировку Хіросіму і Нагасакі. Костянтин Яринич – головний лікар Кіровоградського обласного онкодиспансеру. Досліджує вплив радіації на шахтарів уранових копалин. Приблизительно на 30% выше заболеваемость средними, чем по Украине. И если мы будем говорить о городе Кировограде, то у нас свыше 50%. Виктор п'є цю воду майже з дитинства. Не боїтеся, що в воді також є радіація підземна? Ми вже привикли сюди. Надовжна бути, тому що здесь скали вже ось нагору вилазять. Значить, якщо є все одно, хоч яка-то мала концентрація, все одно ж є. Тобто ви не боїтеся? Ні, вже нам нічого боятися. Малая доза радіації в длительній експозиції оказує більш мощне воздействие, ніж великі однократні дози радіації. В обласній санепідстанції нас запевняють, воду з радіацією в області ніхто не п'є. Кожне джерело під контролем. Їх обстежують і на вміст радіоактивних часток, і на розчинний радіоактивний газ радон. От ви можете гарантувати, там радон не буде? Людина предполагає, Бог розполагає, ви ж то знаєте. Ну, по даним нашої радіології, по даним нашого радіологічного відділу, у нас в воді перевищень немає, не виявлено. Це лише Смолина Кіровоградської області відомо тим, що тут видобувають уран. А ми тут будемо перевіряти джерельну воду на вміст радону. Шукаючи джерела підземної води, ми дійсно бачимо і тамповані свердловини. В них санстанція знайшла радіацію і заборонила пити воду. Ми перевіряли офіційні свердловини. Радону в них дійсно немає. Однак у джерелі, з якого зараз п'є Віктор, радон присутній. У нас було дослідження буквально півтора року назад. В 5-10 разів концентрація радону перевищає допустиму норму. Костянтина викликають в операційну. З її вікон добре видно уранові копальні. Сьогодні хірург видалятиме пухлину зі шлунку. Каже, подібні операції проводять мало не щодня. Як ви вважаєте, вдало пройшла операція чи ні? Медики люди суеверні, тим не менше, операція пройшла як планувалося. Достатньо вдачно. Ми надіємося на хороший результат. Як позбавитись радону у воді? Ну, це дегазація. Радон – це газ. Тому будь-яка дегазація, я говорила, тільки не в приміщенні проводити, а на воздухі. Вдома перед вживанням воду краще кілька разів переливати з посудини в посудину, аби більшість радону вийшла. Втім, і її краще пити лише в разі крайньої необхідності. В деяких країнах взагалі заборонено використання таких вод, навіть відкривати їх. США використання радонових вод заборонено. Уранові поклади є у Кіровоградській та Дніпропетровській областях. Але радонова загроза актуальна і для всієї центральної частини України. Бо там на поверхню виходять граніт та базальт, які самі по собі виділяють цей небезпечний газ. А тому вода з тутешніх джерел і тим більше глибоких свердловин може бути радіоактивною. У Києві уранових покладів та граніту немає. Та кілька років тому, під час прокладення нової гілки метрополітену, науковці знайшли радіоактивний метал цезій. І це на глибині 80 метрів. Ну а далі ми просто відбирали воду із наших водозаборів, які діють в тому же Києві. І убеждали, що концентрації сліди є. Детальне дослідження показало, цезій утворився у 86-му році під час вибуху на ЧАЕС.
Але як радіоактивний метал потрапив під землю Києва за 140 кілометрів від четвертого реактора? Чи не могла раптом підземна вода принести із собою з Чорнобиля радіоактивні метали? Щоб з'ясувати це, ми відправляємося у зону відчуження. Сховище «Рудий ліс». Під нашими ногами закопані дерева, які під час вибуху прийняли найбільшу дозу радіації. Від неї дерева опалилися і набули рудого кольору. Рівень радіації дозволяє бути тут лише кілька хвилин. Дивіться, пристрій показує. Рівень радіації перевищений у 200 разів. 3,74. 3,74? 4,34. 315 мікрорентген час, або 0,31 мілірентген. Радіоактивні дерева закопані під землю якраз на рівні ґрунтової води. Фактично вони плавають у ній. Тому рівень її радіоактивності перевищує природний фон у сотні разів. Побачити цю воду можна через ці контрольні свердловини. Таких могильників навколо зруйнованого реактора безліч. Це унікальний ядерний взрив, який пройшов. Це тліючий ядерний взрив, який дав радіонукліди всіх видів таблиці Менделєєва. Було б проще, якщо пройшов просто взрив атомної або водородної бомби. Після вибуху в землю закопували радіоактивний мотлох і навіть розжарений графіт, що викинуло з самого реактора. Звісно, тоді було не до гідроізоляції. Тепер тала і дощова вода просочуються крізь цей радіаційний смітник і потрапляє під землю, в ґрунтові води. Під землею вода може подорожувати на багатокілометровій відстані. Під час цієї подорожі земля її частково очищує. Тому ризик напитися радіоактивної води з криниці більший, аніж із артезіанської свердловини. Але загроза Чорнобилю може знову стати бідою всієї країни. Уявіть, навесні із усіх кранів раптом потече радіоактивна вода. Янівський затон. На його берегах похований радіоактивний мотлох четвертого реактору. Через це ця вода мертва. Гребля номер 3 відділяє річку Прип'ять від Янівського затону, найзабруднішого водоймища усієї зони. У 1999 році ці дві води майже з'єднав повінь. Тоді Україну від екологічної катастрофи врятували мішки з піском та самовідданість працівників зони. Риски на старому будиночку показують рівень води під час повені різних років. До сюди доходила річка Прип'ять у 99-му, коли греблю ледве врятували. А ось зафіксований випадок, коли вода піднімалась вдвічі вище. Якщо нині така повінь повториться, греблю розмиє. Страшна вода Янівського затону та ще сотень забруднених водоймищ Чорнобиля поєднаються та потрапить у Прип'ять, далі у Дніпро та Київське море. Від Вишгорода до Херсона з Дніпра воду п'ють більш як 50 українських міст. Якщо станеться катастрофа, небезпечна вода потече з кранів мільйонів українців. Ми не відчуємо радіацію на смак чи запах. І жоден водоканал не зможе очистити воду від радіонуклідів. Спалах онкологічних захворювань, руйнування кісток, хвороби щитовидної залози та навіть генетичні мутації. От що станеться із мільйонами українців у разі такої катастрофи. Єдиний вихід – не допустити її. Пильнувати і укріплювати чорнобильські греблі, слідкувати за рівнем води у Прип'яті, а можливо і створювати у великих містах резервні джерела постачання питної води. До речі, вони є у будь-якій країні Європи. Україна ж водою запасатися не думає. Втім, це дало б можливість врятувати багатьох людей від небезпечної води. Наприклад, жителів кількох сіл Первомайського району Миколаївської області. Я сама перша попала в лікарню. Той день в сім'ї Кучеренків запам'ятали на все життя. Валентина прала, а її чоловік Микола набирав воду з криниці. Ну, тут якраз саме поломка, по-моєму, була, що скважина іменно води, той період води не було. То ми закачували віце з криницьки воду. Раптом Валентині стало зле. Сип така в очах пече, почало двоїтися, троїтися в очах. Я не знаю, я вже не можу, я вже падаю. Спочатку думала, збільшився тиск. Та коли побачила чоловіка, зрозуміла, їх обох уразила невідома хвороба. Мені то так само плохо стало.
хоть і не з цього, не з того. П'ятна появилися в нас. Да. Сюди на грудях, на руках, живот. От. І таке непонятно, що за п'ятна. Да. У фельдшерському пункті розводили руками, а тому подружжя відправили до міської лікарні. За кілька днів у міській лікарні опинились майже усі односельці Валентини. Потім почали привозити жителів із сусідніх сіл. Усім пацієнтам із загадковими симптомами встановили попередній діагноз – токсикодермія. Але що відбувалось насправді, ніхто не знав. Ніхто нам нічого не говорив. Ну і одна із версій така, що все-таки ракетне топливо. Колись за часи СРСР в Україні на бойовому чергуванні стояли більше сотні ракет з ядерними боєголовками. Пізніше ми відмовилися від страшної зброї. Ракети вивезли і розпилили, а пускові шахти підірвали та зрівняли з землею. Це все, що залишилося від точки. Так називається місце, де колись стояла міжконтинентальна балістична ракета. Жителі села Болеславчик переконані, що саме її пальне зарите десь у місцевих полях і спричинило масові захворювання. Як це відбувалось, знає Валентина К'язюмова. Вона поруч охороняла ферму і бачила, як шукачі брухту на бульдозері намагались вирити металеві рештки ракетної шахти. Бульдозер здоровий, і він розгорнув ту яму. І текло, от неї жовте текло, вонюче таке. І наутро всі пооткривалися, рани чухатися почали. Ну, ми не знали, що воно таке. Пізніше в ґрунті та воді вчені знайшли ознаки дуже токсичної речовини. За хімічним складом вона схожа на рідке ракетне паливо – гептил. Ним заправляли ракети дальньої дії. Обычно ракетное топливо очень токсичное. Это может быть и прямое отравление, как мы видели, или последствия какие-то. Я думаю, что ни пить, ни есть, ни руки окунать ни в коем случае нельзя. Після знищення комплексу паливо, напевно, просто кинули у землю. А після того, як шукачі брухт розчавили колбу, гептил потрапив у повітря, ґрунт та воду. Це ракетне пальне кипить навіть під сонячними променями, а його випаровування спричиняють опіки дихальних шляхів, отруєння і смерть. Крім того, гептил добре розчиняється у воді. Гептил – це органонітратне, можна сказати, соєднання. Він діє як каталізатор, він усилює дію нітрату, тому що він хімічно родственним і нітратам, і білкам. І ще до цього випадку рівень нітратів у воді Болеславчика перевищував норму. З гептилом їх токсична дія помножилась. А тому одні люди труїлися випаровуваннями палива, інші отримали свою дозу отрути з водою. Розчети показали, що воздействие остаточних форм нітратів, ощутимое на качество ґрунтових вод, здесь можливо, ну, на протяжении 30-50 лет. Валентина зітхає. Тих, з ким раніше охороняла місце поруч із точкою, давно немає в живих. Померли у віці 40-50 років. І де тепер усі ті ваші напарники? А повмирали. Нема не одного, одна я залишилася. Да, всіх нема нікого. Всі повмирали. Ті, що ми дежурили, ні одного напарника немає вже. Нині Болеславчик та сусідні села п'ють привозну воду та з артезіанської свердловини. Користуватися колодязями їм заборонено. Втім, присутність отрути вони відчувають у повітрі. Як сильна жара, то да. Запах нехороший, обратно як тухлих яїчок. Валентина та Микола радіють, що вижили. Але тепер вимушені бути під постійним наглядом лікарів. В январі ось була, УЗІ робила, так, те п'ятнишко в мене. Ну що, повністю і печінка, і гепатит, і коліцистит. Після роззброєння в Україні залишилися більше 150 ракетних шахт. Як їх рекультивували? Який за ними зараз моніторинг? Як вони воздействують на водоносні горизонти, нікому не відомо. Гептил може потрапити в нашу воду. Так само, як і радіонукліди з Чорнобиля чи нафта з нафтових відстійників. Крізь землю до ґрунтових вод, а далі навіть і до артезіанських. Тому хвороба села Болеславчик може повторитися у будь-якому куточку України. Ми повертаємося з експедиції до Києва. Тепер нам відомо, що п'є Україна. На цій карті ми позначили місця, де вода має потенційні загрози для здоров'я. Це не означає, що цю воду не можна пити. Але
держава має більш пильно контролювати якість води з цих територій. Надлишки фтору можуть викликати захворювання кісток у жителів Одеської, Донецької, Полтавської областей, а також Закарпаття. Це позначки нафтових родовищ та заводів. У разі аварії або недостатнього укріплення ставів, залишки нафтопереробки можуть потрапити у колодязну воду. Центральна Україна. Тут на поверхню виходять граніти, а отже є небезпека можливого виникнення радону у артезіанській воді. Небезпечною залишається і підземна вода Чорнобильської зони та частини Полісся, яка може мігрувати на відстань до 5 кілометрів. А ці території – місце колишнього розташування ракетних комплексів. Не виключено зараження колодязної води токсичним гептилом. І третина країни щодня п'є воду з понаднормовим вмістом нітратів. Можливо, тому ми віддаємо перевагу саме воді у пляшках. Уявіть, разом українці за рік споживають трохи менше 2 мільярдів столової та мінеральної води. Це приблизно 40 літрів на кожного. Але це не рекорд. Найбільші в світі шанувальники води в пляшках – італійці. Підраховано, в цій країні одна людина випиває майже 200 літрів на рік. Яку воду продають італійцям, нам невідомо. А от що у пляшках української води, ми вирішили ретельно перевірити. Ми придбали більше 10 шанованих на теренах України зразків столової питної води без газу і віднесли їх до лабораторії. Тут вчені за допомогою гідр, дафній та акваріумних рибок протестували воду на якість. Результат. 7 зразків з 11 вод визнано токсичними. Вони призвели до загибелі клітин у біологічних істот. Вчені-лаборанти розводять руками. Чому питна фасована вода без газу так згубно вплинула на організм істот, поки що невідомо. Проте усі істоти чудово себе почувають у бюветній воді з артезіанської глибини. Це підтверджено багаторічними досвідами вчених. Отже, бюветна вода на сьогодні найкраще підходить для нашого організму. Наразі науковці розробили нові стандарти якості питної води, за якими пропонують визначати безпечність на біологічних об'єктах. Проте ці стандарти досі лежать на полицях наукових інститутів. І невідомо, коли запрацюють на державному рівні. Знайти якісну питну воду в магазинах не так вже й просто. Мінеральну ж воду без призначення лікаря пити просто небезпечно. Коли і земля, і повітря забруднені, природна вода чистою бути не може. Тому майже по всій Україні без додаткової обробки пити воду з-під землі не варто. Щоб з будь-якої води зробити воду питну, треба добре знати, чого в ній не вистачає, а що в ній зайве. Наше найширше та унікальне дослідження питної української води довело. У воді з-під крану багато токсикантів, домішок струб та шкідливих грибків. Але якщо ви наважуєтеся її пити, то хоча б пропускайте крізь фільтр. Простий вугільний фільтр глечик врятує від хлору. Для більш глибинної очистки підійде мембранний фільтр зворотнього осмосу. Не забувайте вчасно замінювати картриджі у фільтрах. Кип'ятити ж воду можна лише після видалення хлору. Воду в природі можна пити лише з перевірених джерел. Краще уникати колодязної та джерельної води. Вона вбирає в себе з поверхні увесь бруд та отруйні речовини. Якщо ви п'єте із артезіанської свердловини, обов'язково перевірте її на вміст радону та радіонуклідів. Особливо, якщо ви живете у зоні ризику на українському гранітному щиті. В магазині слід обирати питну воду лише з калієм, кальцієм, натрієм та магнієм. Вода з іншими домішками мінеральна і пити її можна лише як лікувальну. Аби зберегти ваше здоров'я, дотримуйтеся цих простих правил, адже вони – правила життя.